Органи самоорганізації населення відтепер зможуть контролювати ремонти у своїх будинках. Так, ще наприкінці минулого року вирішили у Київраді і надали мешканцям нові повноваження. Будинок, що на Андрія Барбюса 5, збудували ще у 1930-му. Сталінка побачила на своєму віку чимало, окрім ремонтів. Пані Валентина зізнається, через обдертий під'їзд навіть гостей соромно запросити. Облуплені стіни, покраска, і сходи теж погані, підлога – просто яма. От інших парадних люди самі застилають чимось там, хтось вибросив якийсь ковролін, хтось якийсь ящик. Не краще і у пані Нелі, каже, стіни тріскаються та хворіють грибком. Нікому слідкувати і за внутрішньобудинковими мережами. А от ці от провода, тут хто кому не лінь, а чуть вище там вже і гірлянди висять. Вдруг зробиться замикання, яке туди. Близько 20 організацій сьогодні спостерігають за роботою київських ЖЕКів, каже столична влада. Утім, порядку чомусь мало. Тож і вирішили, кращого, ніж споживач, у цій справі контролера не знайти. Даємо можливість ОСНам впливати на формування програм ремонту, а також контролювати їх реалізацію. Ремонт – це те, що видно, це те, що зараз необхідно житлово-комунальній інфраструктурі міста. І, звичайно, ми хочемо, щоб кожна копійка бюджетних коштів, коштів квартирної плати контролювалася досконально. Ремонти покрівель, ліфтів, фасадів, внутрішньобудинкових мереж, оновлення під'їздів та асфальтного покриття. За всіма програмами і на всіх етапах, відповідно до рішення Київради, відтепер слідкуватимуть мешканці. Я зможу контролювати хід ремонту від дефектного акту, специфікацію матеріалів, плану робіт і акту виконаних робіт, кошторису, то я зможу бачити, чи дійсно гроші використовуються на ті матеріали, на саме ті роботи і яка якість цього ремонту. Тому ми дуже схвально сприйняли це рішення. Тож обіцяють, уже найближчим часом обстежать будинки, визначать проблемні і складуть перелік ремонтних робіт. Наталія Серданова, Данило Городецький, телеканал Київ.